Мільйон гривень з міського бюджету візьмуть на створення у Хмельницькому ДНК-лабораторії. Про це під час прес-підходу розповів хмельницький міський голова Олександр Семчишин. Таке рішення депутати ухвалили на черговій 43-й сесії міської ради. Планується створення лабораторії, яка буде проводити аналізи за ДНК-тестами. Звичайно, що це в першу чергу стосується родин загиблих або безвісти зниклих, по яких такі аналізи проводились. В Хмельницькому такої лабораторії не було. Зараз наше НДКЦ таку лабораторію буде встановлювати. Ми її співфінансуємо. Там буде державне співфінансування, там планується ще обласне співфінансування. Ну і планується, що до кінця року така лабораторія буде працювати. Це значно пришвидшить проведення аналізів, тому що зараз наші родини загиблих, по яких не встановлений факт загибелі, а відібрані ДНК, вони стоять в чергах в Дніпрі, в Вінниці, в Києві. Ну і зважаючи на те, що у нас, на жаль, багато таких загиблих, ці черги дуже довгі. І буває так, я думаю, що ви бачите, коли воїн загинув там 2 роки тому, а тільки зараз його привозять на прощання. Наявність лабораторії в Хмельницькому, вона буде обслуговувати всю Хмельницьку область, ці процеси дуже суттєво пришвидшать. 9 мільйонів гривень з міського бюджету візьмуть на продовження будівництва укриттів у закладах освіти Хмельницької громади. Це 12-та школа, 13-та школа, 19-та школа, це Шаровечка, Шаровечівська ЗОШ, і це дитячі садочки 23, 15, 18. Будівництво активно триває, по частині з них ми завершимо до нового навчального року, по частині до кінця наступного, а по деяких, як, наприклад, 6-та школа і, напевно, що 18-й дитячий садочок, будемо продовжувати і в 2025 році. Загалом на 43-й черговій сесії міської ради розглянули 78 питань, а також розподілили 150 мільйонів гривень, якими бюджет міста поповнився від перевиконання дохідної частини у червні-липні. 32 мільйони з яких виділили військовим частинам, 25 – на придбання безпілотників та РЕБ.